Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні наш гість Ольга Лещенко, майстриня, яка розкаже та покаже, як до зимових свят зробити святкові вінки. Вітаю вас в нашій студії. У нас вже зима по календарю. В зимовий період прийнято прикрашати свої домівки, і вже багато років поспіль залишається модним саме ось такі віночки, різдвяні, як ми їх називаємо. Так, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо приділяти увагу саме інтер'єрним віночкам, різдвяним, але один у нас буде більш такий універсальний, можна, я думаю, використовувати цілий рік, не тільки на Різдво. Ось з сухоцвітів моїх улюблених. Я зробила тут основу з березових гілочок, закріпила мотузкою і використовувала, це наш такий злак, ми вже з ним працювали, зробила такі маленькі букетики і теж закріпила. І ми зараз будемо разом з Юдою прикрашати. Спочатку цей віночок доробимо і покажу ще наш другий віночок. Він вже буде більш такий класичний різдвяний з хвої. В нього основа з цієї сторони можна роздивитися з зеленої флористичної проволоки. Угу. І це що, підтримувало? Так, щоб була основа. Так. І він такий трошки в нас, проволока не дуже цупка, але і саму хвою, тут два різновиди в мене, це туя і оця така срібляста, це кіпаріс аризонський. От, і ми його теж будемо прикрашати. Теж дуже ароматний. Так, це вже буде навіть як віночок лікувальний з фітонцидами, буде ще й ароматизувати приміщення. Так, повертаємось до нашого віночка сухоцвітів. Я вибачаюсь, важко було згинати ці гілочки? Ні. Я вже розказувала колись в самій першій нашій програмі, що потрібно, коли ти зрізаєш гілки, тобто там два тижні вони ще будуть гнучкі, а потім вже, коли вони висихають, то з ними вже більш важко працювати. Але все одно треба обрати рослини, які більш гнучкі, наприклад, це як верба, береза, може виноградна лоза, щось таке, що гнеться. От. Якщо щось інше, то треба вже вимочувати, але ми такі рослини не використовуємо. Так, у нас тут є ще… Розказуйте про підручні матеріали. Природні матеріали ми будемо сюди ще додавляти. Це в мене засушена гортензія. Тут ще маємо такі… це плоди такої великої стрічки акації. Не схожі на горох, але більш масштабні. Так, пофарбовані золотим декоративним аерозолем. Так, тут ще маємо шишки різні, з різних, а це з вільхи, вони теж пофарбовані сріблястою фарбою, тому що для цього віночка з хвої я обрала таку білу сріблясту кольорову гаму, таку більш зимню вже. Ще класичним поєднанням кольорів для Різдва вважається червоний та золотий, але в нас сьогодні буде сріблясто-білий, а для цього віночку така більш натуральна, природня гама. Так, маємо тут наш знайомий силіконовий пістолет. Так, клей. Можна, я думаю, якщо ви вдома не маєте пістолету, то використовувати звичайний клей, наприклад, чи момент, щось таке, що закріпити. Чи, можливо, використовувати ту саму проволоку якусь тоненьку, чи навіть нитками можна закріпити і замість мотузки теж використовувати якісь суткі нитки. Не обов'язково мати всі приладдя флориста для того, щоб робити так. З допомогою ми
клею будемо зараз наші рослинки закріпляти. Таким чином. Він такий буде. На цей... саму квітку ви не наносите клей, так? Ви на гілку і квітку до гілки, правильно? Так. Ну, можливо, різні варіанти, як кому зручніше. Це нема такої там законів, чи як це робиться. Так. І, до речі, от про гортензію здається, що ну, коли жива квітка, що вона така дуже ніжна, ну і взагалі вони такі дуже люблять воду, що вони ну, не сухоцвіти, але дуже гарно висихають і можна ще... А це якась правильна методика? Ну, вони зовсім не розсипалися такі? Ні, ну, я вже казала, що ліпше в темному місці це робити і щоб... квіти зберігались, то можна не з головою їх засушувати. Трошки клею. Так, ще одну. Ви заповнюєте місця. Так, я залишила вільні місця тут. Ще один, я думаю, знизу треба буде. Підрізаємо наші. Що нам заважає. А ви їх ну, якось підвішуєте чи просто вкладете, коли кого? Засушуєте? Ну, квіти? От ви сказали так, що ну, ці в мене взагалі висохли майже на кусті. Я їх, вони дуже довго стояли на вулиці, я просто зрізала і вони трошки вже підсохли вдома. А так, в принципі... Так, закріпляємо. Так, от вимальовується вже наш віночок, такий більш наповнений. Ще пропоную сюди взяти наші оці золоті стрючки, якраз доповнити таким чином. Так. Тут, до речі, мабуть, гарно не буде клей. Треба просто вибрати ці точки, ну, до яких він буде так. Ну, бо природній матеріал він такий трохи не завжди зручний, але ми все одно знайдемо, як його туди пристосувати. Так. Ой. Ти ще клею. У нас такі. Да, дуже незвично. Ось такі золоті у нас. Угу. Так. Можна ще доповнити сюди і зверху. В принципі, ну, він достатньо такий мінімалістичний. Ну, не дуже багато рослин і не такий він заповнений, але в принципі ну, різні. Ну а хіба воно і має бути прям заповнено? Ну, це залежить від задуму флористу і ну, як ви собі це бачите. Ну, і в принципі в кожної людини, як і в кожного майстра, свій особистий смак. Хтось любить побільше і хтось. Так. Ось сюди, я думаю, ще зверху один і буде достатньо. Обрати якісь дуже великі. А, і ще в мене тут є кріплення. Не треба про нього забувати, щоб можна було так підвісити. Ще такі віночки ну, можна використовувати не тільки для підвішування, а можна ще горизонтально. От, наприклад, такий хвойний, ми можемо його, наприклад, прикрасити стіл святковий, так, поставити, ну, наприклад, свічі, щось таке, і буде така композиція. Не обов'язково його вішати на стіну. Це вже як
теж вам фантазія підкаже. Багато. Я ще от часто бачила, наприклад, червоними стрічками якось. Так, ну, я просто, ну, обрала більш такі природні матеріали, але ну, до свята новорічного ми можемо використовувати і ялинкові прикраси, кульки. Ви можете зробити взагалі тільки із кульок такий декоративний віночок, можна зробити тільки з шишок. Ну, тобто, в мене такі м'які основи, можна зробити такі, є готові вже основи, а є, можна зробити, наприклад, з картону, вирізати купу так, і на нього вже там приклеювати якийсь елемент. Так, пристосувати. Може іншу якусь. Ось. Начебто спочатку примірити наш елемент, бо не завжди він може такий. Ось. Так. Останній штрих в цьому віночку. А це вже останній штрих, так? Ну, в цьому так, а ще в нас є другий, ну, ми... Ось так. Такий в нас, він як по мені вийшов такий тендітний, і його, в принципі, можна, ну, не як використовувати новорічно. От він навіть нагадує, знаєте, як жіноче волосся і от якісь прикраси, от, скажіть, так? От, нам такий в нас ніжний вийшов, це перший віночок, ми його сюди відкладемо. Так, а тепер переходимо до нашого зелененького. Так, я казала вже, що біло-срібляста у нас кольорова гама. В мене тут є такі дерев'яні, це теж прикраси, ну, можна сказати, ялинкові, дерев'яні із теж лози, дуже фігурки, так. Ну, у нас все в такому еко-стилі, тому теж на клейовий пістолет. Ми зараз їх можемо спочатку примірити, так, да? Подивитися. Можна закріпити так само замість там, чи з проволокою, чи з стрічками. Так, у нас ще є такі елементи на проволоці, такі прозорі кристали, як льот, вони символізують. Можна їх просто, ну, вони такою гілочкою, але ми можемо використовувати там окремо їх по їх нашій... треба якось закріплювати, так? Так, а можемо, в принципі, зробити тут знизу такий акцент і закріпити, ой, розпалась трошки, і зробити таку знизу. Тому що поодинці воно якось трохи втрачається. Ну, це треба приміряти, ну, ми не завжди знаємо, як воно буде виглядати. Так, можна тут, ну, зараз подивимось. І є ще в нас наші шишки, теж різних розмірів, з різних рослин, можемо їх тут по колу розмістити. Шишки також можна фарбувати в різні якось кольори. Це, наприклад, да, маленькі. Так, це з вільхі такі сережки, але вони у нас теж пофарбовані. Так, закріпляти на силікон. Трошки потримати, щоб до природнього матеріалу воно не так добре. Це, да? Скажіть, а ось це що таке? Це в нас теж такі декоративні елементи. В принципі, ну, вони на проволоці, тому можна їх, наприклад... Їх легко, да, прикріпити? Так. Ну, вони є теж багато дуже кольорів і використовують там декорі, флористиці. Можна просто їх як такі перлини, бусинки, да? Да, дуже гарно. Заховати в цьому. Зараз ми з нашими біленькими
Дуже багато варіацій, зараз матеріалів багато, яких завгодно, аби були гроші, але не обов'язково можна і обходитись тільки природніми матеріалами, і тільки за допомогою там шишок і гілок хвої зробити цікаві речі. Особливо, коли ти бачиш, ну, наприклад, в магазині, скільки навіть з того ж самого природнього матеріалу стоїть там готовий віночок, то мені, наприклад, шкода там 500-700 гривень віддавати за те, що ти можеш зробити сам, і ти ще в це вкладаєш свою душу, вона, ну, ця річ буде вже особлива для тебе. І більш цінно, робиш сам, робиш для своєї. Ну, зараз це популярно, тому, ну, багато там дивишся, в магазинах є. Але, в принципі, нема нічого неможливого, і все можна зробити самостійно. Так, закріпили наші біленькі. Зробили такі вже акценти. Ой, інший вид, так? Так. Нам треба... Ой, перекрутився. Тут я теж зробила кріплення. Стрічки такої стріблясте. В нас є ще наші, можна використати. Теж. Вони мені більше всього подобаються. Вони дуже ніжні, такі маленькі. Так. Прям ювелірна робота. Ну, я думаю, що придумали назву їм сережки не дарма. Тому вони такі теж жіночі. І взагалі, в принципі, якщо завчасно почати готуватися до Нового року, то можна зробити своїми руками такі подарунки своїм близьким і не витрачати там великі кошти, а приготувати і подарувати рідним. Я думаю, що це може сподобатись навіть більше, ніж щось інше. І це... Воно буде і оригінальним, і унікальним. Так, тому я думаю, що, наприклад, якщо ви прийдете там до своєї мами чи бабусі з таким віночком святковим, це буде дуже приємно. Так. Шишки теж дуже ароматні. Угу. А ви самі збирали, так? Так. Угу. Ну, окрім Вільхи, це в мене є подруга, вона живе в Карпатах, тому вона мені висилає такі... Ваш постачальник. Так, так. Ці посилки щастя я отримую з природніми матеріалами, бо, ну, це можна купити природні матеріали, до речі, ну, ті самі шишки, там, чи кору дерев, чи мох в інтернеті, але це вже все коштує зовсім інших грошей. Тому, якщо є можливість, я думаю, коли, в принципі, хто вже займається декором, флористикою, куди ти вже їдеш, наприклад, там в ліс, всі збирають гриби, а ти збираєш мох, кору і робиш собі якісь заготовки. Бо ти знаєш, весь рік, наприклад, восени теж, ну, я казала, що можна ті ж самі ягоди, сухоцвіти, бо, ну, взимку вже щось дуже складно знайти. Вже у нас рідко сніг буває, але, ну, взагалі вже воно не в тому стані буде, щоб можна було зібрати. Так, ще зараз ми якісь беремо шишечки. Юля, обирайте шишечки, які ми будемо, які більше подобаються. Ось мені чомусь ці подобаються. Хоча маленькі. Темні, що все до маленького. Ну, в принципі, давайте ці. Що теж зробимо такий не мінімалістичний. Ну, можна, я ж кажу, завжди гратися вже з деталями і доповнювати. Ну, ви і... так досить багато клею, так? Ну, так, щоб вони тримались, бо, ну, все-таки це, я ж кажу, природній матеріал, і це там не дуже рівна там поверхня, тому треба обирати, трошки потримати, щоб воно схопилось. Так.
які в нас. Ну, взагалі, ну, такі віночки можна і не прикрашати, зробити просто з хвої, да? І якщо це буде ще декілька різновидів, то він буде і так самостійно дивитися гарно. Але ми ще прикрашаємо додатково. Так. Давай ще. Велику візьмемо. Кого? Велику візьмемо. Велику. Зараз ми десь ще маленьку. Ну, зараз на нього ще подивимось, що йому не вистачає. Так. Ну, супер. Так. Велику можна трохи сховати. Начебто вона там за гілочками у нас виросла. Ще цікаво, коли працюєш з шишками, їх збираєш, вони закриті, а приносиш додому, і вони в теплому потім відкриваються. Тому це іноді буває такий фокус, начебто зібрав таку маленьку, а потім вона потім в три рази більше стає. Так, ну давайте ще до пари десь сховаємо тут теж між гілочками. Ще. Можна ще також в зимних використовувати горіхи. І горіхи можна красити теж фарбами. Це вже як можна, в принципі, і не красити, ну, залишити такого натурального кольору. Так, ну я думаю, що достатньо нам елементів. У нас ще є сніг штучний, тому можемо трошки додати. Так, у нас сніг, я думаю, не скоро з'явиться на вулиці. Зробити такий штучний. Атмосферу, да? Так. І можна. Так. Ну, дуже багато не будемо робити, ну трошки начебто випав. І ні. Ось такий у нас вийшов новорічний. Можна кликати Діда Мороза, ставити під ялинку подаруночки. І чекати вже на свято. Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южницького телебачення.